Україна в етері новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. 77 діб. Саме стільки нашаненька Україна бореться за нашу свободу і майбутнє. Від захисників на передовій до волонтерів в тилу. Ми робимо все, аби почути такі жадані слова. Україна перемогла війну. Про життя нескорених далі у випуску. Історичний день для України та всього демократичного світу. Джо Байден підписав закон про ленд-ліз. Для нас це означає, що допомога від США буде ефективнішою та без бюрократичних тяганин. Свого часу ленд-ліз допоміг повалити нацистську Німеччину. І відтоді такої програми більше не запускали. Сьогодні це історичний момент, і тепер Україна отримуватиме стільки допомоги, скільки потребуватиме для перемоги демократії та свободи. Як ленд-ліз має змінити хід війни Росії в Україні, Лада до Донець розбиралася. There you go. Done. Це історичний момент. 9 травня 21:45 за київським часом. Президент Америки Джо Байден підписує закон про ленд-ліз та захист демократії в Україні. Це важливий крок американців, і це має докорінно змінити перебіг ганебної війни Росії. Кожного дня Україна сплачує своїми життями за ці звірства, що зараз відбуваються. Ми підтримуємо Україну, хоч це й не дешево. Та ховатися від агресії буде ще дорожче. Путінська війна хоче зруйнувати Європу і демократичне майбутнє України. Аналогічна програма ленд-лізу працювала 80 років тому, під час Другої світової. Все почалось у 1940 році. На цей час Німеччина практично захопила Західну Європу, і загроза вторгнення нависла над Великобританією. Тоді британський прем'єр Вінстон Черчилль попросив у президента США Франкліна Рузвельта надати Англії в тимчасове користування бойові кораблі. Після цього в американському Мінфіні замислили перенести досвід цієї угоди на всю зовнішню політику. Рузвельту теж сподобалась ідея здавати союзникам в оренду озброєння. Перший американський ленд-ліз діяв до серпня 1945-го. За ці роки Америка надала безоплатної допомоги Великій Британії, СРСР, Франції, Китаю на понад 50 мільярдів доларів. У наш час це як 700 мільярдів. Тоді схвалення ленд-лізу вважалось переломним моментом у конфлікті. Сучасна домовленість укріпить Україну. І ми зможемо максимально оперативно і в необмеженій кількості отримувати не тільки зброю, боєприпаси та техніку, а й медикаменти, продукти та взагалі все, що знадобиться ЗСУ для ефективного спротиву рашистам. Тепер ми розуміємо, що юридично місце України як головного союзника США та якраз країн НАТО закріплено офіційно на довгі роки. Тепер Україна отримає доступ до сучасних систем, точної артилерії, броньованої техніки і, можливо, що дуже важливо, саме технологій. Відповідальність за постачання зброї та продовольства лежатиме безпосередньо на американському президентові. Тобто Україна запитує зброю, а Байден прийматиме рішення про її передачу, не проходячи всі бюрократичні етапи узгодження. Умови для України аналогічні тим, що були для союзників у часи Другої світової. Заздалегідь за поставки ми не платитимемо. Список зброї не обмежуватиметься лише оборонною технікою. Україна зможе отримувати й важче озброєння для контрнаступів. Вдячний президенту Байдену і народу Сполучених Штатів за підтримку України в боротьбі за нашу свободу та майбутнє. Підписання закону про ленд-ліз – історичний крок. Переконаний, що ми знову разом переможемо і захистимо демократію в Україні та у Європі, як і 77 років тому. Зброя США за ленд-лізом вже незабаром надходитиме до України. Як зазначають політичні оглядачі, це має стати мотивацією для інших держав так само спрямовувати допомогу Україні. Багатьох цікавить питання, що ми маємо дати взамін, бо навіть назва ленд-ліз перекладається як позика оренда. Але як це було і після перемоги над нацистами у 45-му, питання ціни для України вирішуватиметься після безумовної перемоги над Росією. Лада Денес, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Він одночасно може заряджати до 20 телефонів. Винахідник з Підгородного створив павербанк для військових. У своїй нашвидкоруч облаштованій майстерні чоловік зібрав пристрій із акумулятора, старого ящика та дротів. Чому майстер вирішив створити такий підживлювач і які плани має, наші журналісти дізнавались. На перший погляд, це звичайний ящик, але поки його не відкриють. Відкриваємо, тут, значить, знаходиться акумулятор. Накоплюють енергію, і тут споживачі. Ці споживачі, пояснює Ігор, отвори для підзарядки телефонів, а увесь пристрій – такий собі павербанк.
Все працює, можна забирати. Ігор Кочет створив струмосховище спеціально для українських військових. Переконаний, на фронті бійцям постійно потрібен зв'язок. Від павербанка вони зможуть заряджати свої телефони, рації, там, смартфони. Да? Ну, то це ну, основне те, що потрібно, да? Там, ну, ліхтарики можна заряджати. Собівартість такого пристрою майже 6,5 тисяч гривень. Перший, поки єдиний зарядник Ігор створив власним коштом. Та тепер з'явилися бажаючі допомагати, і винахідник вже збирає нові підзарядки. Дуже така добра допомога фінансова, да? Після першого павербанку я там зробив пост в Фейсбуці, і люди почали донатити гроші, да? І це дозволяє далі їх производити. Скільки ще таких пристроїв виготовить, поки не знає. Але що знає напевно, Україна переможе. Якби я не вірив в перемогу, я думаю, що я вже куди там поїхав. Ну, я вірю в перемогу, тому залишаюсь тут і допомагаю, чи можу. У майбутньому, окрім таких наснажників, Ігор планує зробити для військових ще й сонячні панелі. Та й взагалі, каже, експериментуватиме з винаходами доти, доки це буде необхідно бійцям. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Дерусифікація на повну. У Дніпрі перейменували ще 20 вулиць. За таке рішення сьогодні проголосували депутати міськради на позачерговій сесії. Топоніми, що підпали під другу хвилю дерусифікації, матимуть назви, пов'язані з історією того чи іншого місця, а також на честь українських митців та захисників. Так тепер вулицю Уральську перейменували на Нацгвардії, Муромську – на Мерев'янську, а Гагринську назвали на честь українського художника та дитячого письменника Василя Корнієнка. Нагадаємо, перші три десятки вулиць перейменували наприкінці квітня. Загалом на сьогодні дерусифікували вже більш ніж півсотні топонімічних назв Дніпра. Відтепер отримати водійське посвідчення легше. Кабмін спростив навчання та отримання посвідчення водія під час воєнного стану. Відтепер переселенці можуть скласти практичний іспит у будь-якому сервісному центрі МВС. Теоретичні заняття можна пройти онлайн у Zoom чи Skype. А переселенцям, майбутнім водіям категорії Б та С, скоротять на 20% теоретичну частину. Також можна буде повернути власнику свідоцтво про реєстрацію авто, переданого тому, хто виїхав за кордон. Зробити це можна в будь-якому сервісному центрі МВС протягом 10 днів з дня повернення цієї людини з-за кордону. Заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Дреп'ятий також зазначив, умови воєнного стану не перешкода для покращення роботи сервісних центрів. 20 тонн допомоги. Гуманітарку отримало Дніпро від Азербайджану. У вантажі – найнеобхідніші у воєнний час продукти довготривалого зберігання. Крупи, консерви, олія, борошно та інше. Також є й медикаменти. Усе це розподілять серед переселенців та захисників. На передову відправлять найближчим часом. Звернення були з боку наших волонтерів, були звернення у різні країни, в тому числі і до країни Азербайджан. Посольство Азербайджана на це наше прохання відізвалось, так і сформувало своїми силами цей вантаж. Цей вантаж йшов дуже великий час, здолав кілька тисяч кілометрів, майже неділю він йшов. Кілька сотень кілограмових боксів щоденно. Стільки готує один із ресторанів Дніпра. Він мав відкритися ще на початку березня, але російські окупанти зруйнували плани. Проте персонал не злякався війни, а спрямував сили на годування переселенців та захисників. Кухня працює майже фул-тайм, тобто без зупину. Вдень там чистять та шинкують, вночі тушкують. Продукти від волонтерів та благодійників. Кухонний фронт бачила наша Анастасія Вільхова. З акцентом на екологічність та здорове харчування. Один з ресторанів Дніпра планував переінакшити ставлення гурманів до сучасної кухні. А на гастрономічній мапі міста з'явився б сучасний та європейський заклад із стравами в авторських інтерпретаціях. Та поки не судилося. З перших днів війни кулінарію на новий лад довелося відтермінувати до нашої перемоги. Зараз готують домашнє та смачненьке. Ми робимо великий акцент на те, щоб це було смачно, да? Щоб було багато, тому що, ну, людина має з'їсти
і наїстись. Наша їжа – це десь кілограм. Ми готуємо кілограм готової їжі на людину. Тобто це 500 грам перша страва, 500, навіть десь 550 друга страва з гарніром. У меню прості в приготуванні та зрозумілі страви. Спочатку робили навіть бургери, та згодом зрозуміли, що гаряченький борщик українцям заходить краще. Готуємось на завтра. Завтра у нас буде борщ, ми варимо бульйон. У нас є, можна сказати, такі українські колорити. У нас вони в копитах. Зараз я їх покажу. Отак. Буде дуже кльово. Потім це ми варимо, потім перебираємо, обсмажуємо і у нас виходить борщ. На десерт і комплімент від кондитерки закладу. Печення називається «Американо». Після приготування їжу розподіляють по одноразових ланчбоксах. Максимальний об'єм, який доводилося готувати – 800 порцій на день. Сьогодні ми приготовили 587 порцій второго і 545 порцій першого у нас. Далі приїжджають непосередньо волонтери або воєнні, вони збирають уже по точкам дану їду, і вона уїжджає в точку назначення. Це і больниця, це і блокпости, це і хостели, в яких непосередньо зараз живуть пересічники. Обсяги обідів збільшуються, кажуть в ресторані. Тому розпочали співпрацю з World Central Kitchen – міжнародною гуманітарною організацією, яка підтримує та годує українців під час війни. Хоча допомогти харчами може кожен. Харчі приймають будь-які та в необмеженій кількості. Є питання? Телефонуйте за номером 096 006 07 03. Анастасія Вільхова, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Поки рашисти отримують по зубах і драпають, коронавірус не відступає, хоча йде на спад. Минулої доби корону виявили у 27 мешканців Дніпропетровщини. Наразі інфіковані в регіоні 257 мешканців, повідомили в Департаменті охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Рівень захворюваності на ковід знизився, та це не привід розслаблятись. Варто і надалі дотримуватися протиепідемічних правил. Наразі 59% мешканців регіону завершили повний вакцинальний курс. На сьогодні у регіоні працюють 195 амбулаторних пунктів щеплення, 29 центрів вакцинації та 60 мобільних бригад. Імунізують двома препаратами – Pfizer та CoronaVac. На сьогоднішній день ми провели щеплень понад 3 мільйона. Першу дозу отримали 1 446 000 мешканців, 1 400 000 завершили вакцинацію. Також проводиться у нас бустерна вакцинація. Більше 117 тисяч осіб отримали бустерну вакцинацію. Проводимо вакцинацію для дітей. На сьогодні 27,5 тисяч дітей ми щепили. Першу дозу отримали 14,4 тисячі дітей. І вже ми пішли по бустерні, бустерну 131 дитина. Пологи в умовах воєнного стану. На час війни вагітні жінки мають право отримати меддопомогу у будь-якому з працюючих пологових, що уклали договір з НСЗУ. Таких на Дніпропетровщині 53. Незалежно від терміну вагітності, жінка при надії може обрати будь-який найближчий медзаклад, який надає допомогу за пакетом ведення вагітності в амбулаторних умовах. Там отримає безплатний медичний супровід. Дізнатися про найближчий пологовий можна за телефоном гарячої лінії 1677. Загалом, з початку війни на Дніпропетровщині народилося понад 3 тисячі немовлят. Це на півтисячі менше, ніж торік. Ми всіх закликаємо вагітних звертатися до медичних закладів, особливо тих, хто давно вже не був у лікаря з різних причин, не зміг себе обстежити, якісь залишилися питання, для того, щоб вони навіть тимчасово перебували на обліку по вагітності. Їм нададуть всю необхідну допомогу, дообстежать, і вони вже далі, якщо вони вирішать далі мігрувати, далі просуватися територією України або за кордон, вони матимуть свіжі документи і знатимуть про стан свого здоров'я та стан здоров'я плоду. Всі послуги, які надаються в межах пакету, а це аналізи, УЗД-дослідження, консультації спеціалістів, до яких
наприклад, ну, необхідно потрапити, все це входить до пакету і все забезпечується за рахунок держави, тобто ніяких платежів тут не повинно бути. З перших днів повномасштабної війни лікарні Дніпропетровщини приймають поранених дітей із зони бойових дій. Найбільше хлопців та дівчат доправляють з Донецької, Луганської, Харківської і Херсонської областей. Більшість маленьких пацієнтів вже або виписали, або направили до лікарень у західних областях. Деякі проходять реабілітацію у закордонних клініках. Днями ворожий обстріл накрив двох дівчаток-родичок з Привілля на Луганщині. 12-річна Руслана і 8-річна Євгенія були поряд, коли розірвався снаряд. Першу допомогу їм надали українські військові. Зараз дітей лікарюють дніпровські медики. Старша дівчинка й досі в комі. У неї серйозна травма голови, перелом руки, осколкові поранення. У меншої постраждали легені, зламані 4 ребра, травми рук та ніг. Були сусідні міста, там щось, і тут неожиданно прилетіло прямо во двор. В той момент, коли діти біжали в підвал. И прям в детей, короче, это попало. Мы были сначала в Лисичанске, нам оказали помощь, первую помощь. Потом переслали нас в Бахмут. С Бахмута мы приехали в Днепро. Клиника очень хорошая, нам помогли хорошо. Нам дали даже переночевать. Относятся хорошо к деткам, вообще все. За весь цей період через наші заклади пройшло, було проліковано 67 дітей. Наразі перебувають 10 дітей. Хочу сказати, що діти дійсно отримали дуже важкі поранення. Це мінно-вибухові, вогнепальні, різних ділянок тіла. В Україні піротехніки Держслужби України з надзвичайних ситуацій вилучають щодня від 2 до 5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Про це повідомили в управлінні організації піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування ДСНС. А в інженерній службі Нацгвардії України зазначають, Росія не припиняє використовувати запалювальні, авіаційні, термобаричні, касетні, фосфорні боєприпаси та хаотично встановлює протитанкові і протипіхотні міни, розтяжки, міни-пастки, а також саморобні вибухові пристрої. На сьогоднішній день інженерні підрозділи Національної гвардії України виконують завдання з інженерної підтримки мобільності своїх військ сил, обмеження мобільності військ сил та засобів противника, підвищення живучості та безпеки, загальної інженерної підтримки. Групами розмінування Національної гвардії України з 17-го року знешкоджено близько 3 тисяч ВНП, з початку 22-го понад 7 тисяч вибухонебезпечних предметів. І станом на сьогодні, на теперішній час, групи розмінування доповнюють групи Державної служби надзвичайних ситуацій. Рашисти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Дніпропетровщини. Касетні снаряди падають у поля, на подвір'я та дахи. Можуть навіть зависати на деревах. Цими вихідними через необачне поводження з боєприпасом загинула дитина. У Синельниківському районі 12-річний хлопчик знайшов залишок від касетного снаряду та приніс додому. Вибухівка здетонувала. Від численних осколкових поранень дитина померла. Що таке касетні міни, як діють та як вберегтися? Про це говоритимемо із Сергієм Корінним, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Вітаю, Сергію. Вітаю вас. Тож розкажіть, будь ласка, вже шоста смерть на Дніпропетровщині від касетних снарядів. З початку ведення бойових дій збройної агресії Російської Федерації в нашому регіоні, на жаль, померло вже 12 осіб. 6 осіб саме від касетних снарядів, кумулятивні осколкові бойові елементи. Вони заборонені Женевською конвенцією, їх не можна використовувати, але ворог їх використовує. Що таке касетні міни, який принцип їхньої дії та скільки часу вони все ж таки залишаються ще небезпечними для людей? Вони небезпечними залишаються до того часу, поки їх не знешкодять або наші піротехніки, або вибухотехніки Національної поліції, або Збройні сили України. Чому їх небезпека? Взагалі-то їх спрацювання йде від 200 секунд детонація до 40 годин. Тобто цей час до них не потрібно наближатися взагалі, але ворог використовує ці снаряди, які навіть після 40 годин вони не детонують, вони залишаються лежати в цілілому стані. Потім при певних умовах
хто до них торкається, може від дотику зразу здетонувати снаряд, може через деякий час. Як людині зрозуміти, що в неї під ногами, на городі чи на даху не просто якась коробка, а от смертельна така небезпека? Зрозуміти, в першу чергу, є інтернет-ресурси, вивчати, дивитись тактико-технічні характеристики, дивитись фотографії, дивитись небезпеки, оскільки на теперішній час Російська Федерація використовує навіть такі, скажімо, як метелики, замасковані міни, які дуже приваблюють дітей. Вони на вигляд, наче іграшка, яку хочеться взяти, погратися. Ні в якому разі. Ми проводимо, роздаємо листівки, спілкуємося з населенням, як очно, так і в дистанційній формі. Щоденно наші психологи ведуть з освітніми закладами, ведуть онлайн-уроки, показують, як виглядають боєприпаси, які на вигляд міни, які на вигляд артилерійські снаряди, яку небезпеку вони в собі несуть. Тому, в першу чергу, увага, дивимось під ноги, ні в якому разі не підіймаємо. Якщо ж сталася вже така ситуація, якщо ти випадково наступив, наїхав чи взяв до руки такий снаряд, що робити? Не брати, зразу кажу, не брати, оскільки у кращому випадку вам пощастить і не здетонує цей снаряд. Да? В гіршому випадку це може бути летальний випадок або інвалідність. Якщо ви вже взяли якось до рук і зрозуміли, що це все ж таки якийсь бойовий снаряд, покладіть, от так як ви його взяли, постарайтесь покласти його на місце, зателефонувати відповідні служби, телефони 101-102. Також забезпечити, постаратись відійти на безпечну відстань та дивитися, щоб ніхто близько до цього предмету не підійшов. Які ще ворожі снаряди таять небезпеку і як їх розпізнати? Спочатку бойових дій найчастіше ворог використовує реактивні системи залпового вогню, такі як Торнадо-С, Ураган, Гради. Смерчі, це можуть бути як і споряджені бойові елементи, ті, які ми казали, не осколкові касети. Це можуть бути також фугасні заряди, які внаслідок чого виникає пожежа там, в будівлі або на відкритій території. Але також і ворог використовує дуже потужні ракети тактичного значення, такі як «Точка-У», такі як «Іскандер», тобто це дуже потужні, скажімо так, бойові одиниці, які за собою несуть дуже велику руйнівну силу. Але, повірте, все фіксується нашими співробітниками також. На сьогоднішній момент у нас було 1943 вибухонебезпечних предметів, які знешкодили. Сьогодні, по заявкам, які є, це буде вже за 2000. В основному це прикордонні райони. З Херсонської області це Криворізький район. Ми не знаємо, куди буде наступний обстріл, і ми не знаємо його потужність. Тому навіть знаходячись на великій відстані від епіцентру можливого ймовірного удару, людина, не підозрюючи, може постраждати. Тому згадуємо правила безпеки, дивимося, де у нас знаходяться найпростіші укриття, де можна укритися. Потрібно лягти, убезпечити себе, відкрити рота, закрити вуха, для того, щоб не було контузії, або мінімізувати ті наслідки, які можуть бути. Дякую, що знайшли час, аби завітати до нашої студії. Дякуємо всім рятувальникам за самовіддану роботу під час війни. Бережіть себе, до нових зустрічей. А я нагадую, гостем студії сьогодні був Сергій Корінний, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про мінну небезпеку та як раптом не загинути. Вони з першого дня війни на своїх робочих місцях. Під обстрілами ремонтують кулі. Виходять в рейси, віддають останні харчі та знімають із себе куртку, аби зігріти дитину. Примудряються навіть у 30-місний вагон містити 300 людей, аби тільки вивезти в більш безпечний регіон. Залізничники – герої, які евакуюють людей з-під рашистських бомбардувань. Пасажири створили для них графічні ілюстрації, аби віддячити за безцінну працю. Сюжети малюнків до болю знайомі провідники. На пероні чоловік розлучається зі своєю дружиною та дитиною, а сам залишається боронити батьківщину. Чи у переповненому вагоні дитина зігріває свого котика. Або як на вокзалі у Краматорську, куди вдарила російська ракета, сидить дівчинка на валізі. Та ще з десяток малюнків, які нагадують жахіття війни, яку розв'язала Росія.
Кожне життя цінне. В Умані рятувальники витягли з палаючої квартири багатоповерхівки кота. Пухнастик, ймовірно, надихався чадного газу і ДСНСникам довелося маленького реанімувати. На рахунку була кожна секунда. Рятувальники винесли кота на свіже повітря, змочили йому голівку водою та дали подихати киснем зі спеціального апарату. Після цього тваринці стало краще. Україна на монетах США. В Америці випустили дві срібні інвестиційні монети із зображенням українських національних символів. Номінал – 1 американський долар. На реверсах обох монет – жінка як втілення свободи, за яку борються українці, захищаючи землю від російських загарбників. На аверсі – культовий американський орел у синьо-жовтих барвах. Зобразили на монетах і соняшник, який здавна вважається символом любові до батьківщини. У народі кажуть, коли сонце сідає, соня опускає шапку. Так і людина на чужині сумує за рідним домом. Дизайн аверсу монет створила художниця Емілі Дамстра. Європа почує Стефанію ще раз. Україна пройшла до фіналу Євробачення 2022. Представник від України гурт «Калош Оркестра» виконав пісню «Стефанія». Вона про українських матерів, які оберігають своїх дітей від війни. Реп з етномотивами вразив публіку. Зал аплодував стоячи. До фіналу конкурсу пройшли 10 виконавців, другий півфінал – 12 травня. А вже 14 травня Європа почує ім'я переможця. «Калош Оркестра» пообіцяли, якщо виграють, розіграють статуетку переможця на благодійному аукціоні, а гроші віддадуть на потреби України. Дивитися Євробачення можна в застосунку «Дія» у розділі «Дія ТВ». Вболіваємо за Україну разом. Тож візуалізуємо три пункти. Перемога на Євробаченні, перемога у війні, відпочинок влітку в українському Криму. На цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе і рідних. Пам'ятайте, кожен наш крок наближає нас до перемоги. Віримо в це. Слава Україні!